четвер, 27 липня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю. І далі у випуску говоритимемо про таке. Влучили в портову інфраструктуру. Чергова атака росіян по Одещині. На цей раз калібрами. Найспекотніше літо в Європі. Чи дійде температурний армагеддон до Дніпра? І коли чекати на прохолоду? Сьогодні в Україні відзначають День медика. Наші кореспонденти підготували репортаж про лікарів, які рятують зір бійцям та цивільним українцям. Станом на 17-ту годину на Дніпропетровщині без ракетних атак. У день наші оборонці неба знищили над областю безпілотник «Орлан». Неспокійно у регіоні було і вночі. Росіяни 7 разів обстріляли Нікопольщину з важкої артилерії. Майже 30 снарядів прилетіли по райцентру, а ще Покровській та Червоно-Григорівській громадах. Пошкодили навчальний заклад, адмінбудівлю, компанію зв'язку, пошту та церкву. Також понівечили кілька будинків і господарську споруду. Наразі рятувальники обстежують території після обстрілів та з'ясовують всі наслідки атак. З людей, на щастя, ніхто не постраждав. Верховна Рада подовжила воєнний стан та загальну мобілізацію ще на 90 діб. Таким чином вони триватимуть до 15 листопада цього року. Це вже 8-е голосування із початку повномасштабного вторгнення. Востаннє такі рішення ухвалювали у травні. І через подовження воєнного стану у жовтні парламентських виборів в Україні не буде. Калібрами вночі росіяни вдарили по Одещині, поцілили по портовій інфраструктурі. Загинула одна людина. Скерували по Україні і 8 шахедів. Їх успішно знищили наші сили ППО. А надвечір ворог намагався атакувати крилатими ракетами. Усі цілі збили вартові неба. 4 кинджали влучили по Хмельниччині. Докладніше про ситуацію в Україні далі у нашому дайджесті. 8 дронів і 2 калібри цієї ночі росіяни випустили по Україні. Шахеди вдалося збити нашим силам ППО. Ракети влучили по портовій інфраструктурі Одещини. Там вщент зруйнована адмінбудівля. Внаслідок атаки загинула одна людина. За останні 9 днів атак на нашу портову інфраструктуру вже пошкодили або частково знищили 26 об'єктів інфраструктури і 5 цивільних суден. Одна людина загинула, ще 4 дістали поранення внаслідок нічного обстрілу Харківщини. Окупанти скерували по Ківшарівці керовану авіабомбу КАП-250. Вона влучила поруч житловою п'ятиповерхівкою. В одній з квартир обвалилася стіна. Також постраждала сусідня багатоповерхівка. У нас 4 під'їзди зруйновано майже відповідно там повністю. Наразі відселено 17 людей. Значить, всім їм надано місця для тимчасового проживання. Вже на завтра будуть проведені всі експертні дослідження. А вчора ввечері окупанти скерували по Україні 36 крилатих ракет. Всі ворожі цілі збили наші сили ППО. 4 кинджали влучили на Хмельниччині. Людей не зачепило. Понад 70 ударів по 19 населених пунктах нанесли росіяни в Запорізькій області протягом доби. Дісталося здебільшого прифронтовим територіям. А на Херсонщині кількість обстрілів зменшилась, зазначають в ОВА. За добу противник випустив майже 250 снарядів з мінометів, артилерії, градів, авіації та дронів. Одразу на кількох напрямках фронту ворог намагається наступати. Однак Збройні сили України всі спроби успішно зупиняють. За минулу добу наші військові відбили майже 30 атак противника. Софія Куценко, Дмитро В'ятров, новини 11-го каналу. Президент у Дніпрі провів виїзне засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Серед основних тем – ситуація на фронті, забезпечення військ боєприпасами та доповіді про наступальні дії. Також Володимир Зеленський повідомив, що добігає кінця перевірка тер-центрів комплектування. 11 областей, за його словами, на особливому контролі. Схвалювали дії військових РФ та підтримували окупаційну владу. У Кривому Розі затримали 2 мешканців, які виправдовували збройну агресію ворога. Під час обшуків у підозрюваних вилучили техніку із доказами протиправної діяльності. Нині ж триває досудове розслідування.
Єдиний номер 112 для усіх екстрених випадків. Така спецлінія вже запрацювала на Дніпропетровщині. Відтепер, якщо набрати 112, оператор ДСНС переадресує заявника до потрібної йому служби. Незабаром єдиний номер планують запровадити у всіх регіонах країни. Вони допомагають людям відновити зір. Їхню роботу називають ювелірною. Це про офтальмологів. 27 липня в Україні відзначаємо День медика. Сьогодні розкажемо про тих, хто рятує найтяжчих хворих. Із початком бойових дій чимало хірургічних втручань проводиться нашим бійцям. Лікарі прагнуть зберегти зір після поранень та контузій на полі бою. Анастасія Вільхова продовжить. Одна операція позаду, ще декілька попереду, без перерв. У такому темпі працюють дніпровські офтальмологи. Поліклініка наша приймає в рік понад 50 тисяч населення. Операції на двох базах ми виконуємо близько від 8 до 9 тисяч, а проліковуємо десь 12 тисяч пацієнтів. У цій лікарні зір повертають навіть найважчим пацієнтам, а свою роботу самі ж лікарі порівнюють з... Це робота ювеліра, розумієте, тому що скільки того ока? І ти повинен абсолютно скласти все анатомічно, перш за все скласти анатомічно, а після цього вже зробити так, щоб всі ці складені структури запрацювали. Прооперувати лише півділа. Для кожного пацієнта треба стати ще другом, а подекуди й психологом. Більшість операцій проходять вдало. Це завдяки сучасній техніці та багаторічному досвіду спеціалістів. Пан Валерій прийшов у офтальмологію 41 рік тому. Каже, так закохався у професію, що не було навіть і думки її змінювати. Моє таке життя, воно починалося з ургентної служби, після цього була поліклініка. Всі ті кроки, які повинен пройти будь-хто із лікарів, я прийшов і вже зараз я і курую клінікою, і фактично курую кафедрою. І працюю, вважаю, що на своєму місці. І фактично для мене офтальмологія – це моє життя. Життя з офтальмологією пов'язав і пан Андрій. Чоловік з династії лікарів, тому майбутню професію довго не обирав. У мене мама доросла офтальмолог. У мене була мрія бути саме дитячим офтальмологом. Ще з часів студентства я хотів бути саме дитячим лікарем. Найважча професія, мабуть, подивитись дитину. Бо діти різного віку ведуть себе по-різному. І є деякі специфічні способи їх обстеження. Да? Тобто, треба його розговорити. Наймолодші пацієнти поступають одразу з пологового, розказують лікарі. Є й такі діти, яких батьки везуть через пів країни. Так, завдяки дніпровським офтальмологам світ очима зміг побачити маленький хлопчик з Миколаєва. Анатолій народився незрячим. Нам не давали жодних надій, сказали, що дитина не бачить, бачити не буде. Мова про пересадку рогівки навіть і не йшла, і не сказали, що взагалі таке можливо. Але потім, так як я це шукала за кордоном, шукала і по Україні, я дізналася про Дніпро. У нас в рік нам робили пересадку рогівки на правому оці, півтора роки на лівому оці. Привозять до лікарні пацієнтів з фронту. Медики розповідають, з 2014-го почали лікувати бійців з мінно-вибуховими травмами. Нині ж, кажуть, роботи стало більше, а поранення – складнішими. У 2014 році там були то вогнестрільні поранення, то якісь там мілкі оскольчаті поранення. А на теперішній час такий вибух іде, і такі є контузії, коли око просто лопається, і всі структури ока, вони руйнуються. Так, спочатку повномасштабної тут отримали допомогу 7 тисяч військовослужбовців. Загалом лікарня щороку приймає понад 50 тисяч пацієнтів. Втім, медики на втому не скаржаться. Кажуть, працюють нон-стоп заради перемоги. Анастасія Вільхова, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу. До Тернівки та Павлограда доставили по одному автомобілю швидкої. Машини передали благодійники. Кажуть, техніка призначена для допомоги пенсіонерам і людям з інвалідністю, які мешкають у віддалених селах. А також перебувають у складних життєвих обставинах. Більшість – переселенці.
Раніше спецтранспорт використовували у гуманітарних місіях, зокрема на Харківщині та Донеччині. Вчать ходити, підійматися сходами та навіть їздити на велосипеді. На дніпровському підприємстві протезують військових та цивільних, які втратили кінцівки. Стати на ноги допомагають фахівці. До звичного життя повертають фізичними вправами та спортивними іграми. Про людей, які, попри все, не втрачають оптимізму та вже мріють повернутися до своїх побратимів, розкаже наша кореспондентка Анастасія Вільхова. Я дуже переживав, як мене сприйме менша доця. Замість правої ноги – сталевий протез. Будівельник Павло з перших днів повномасштабно пішов захищати Україну. Став сапером. Тоді, розповідає, поїхали розміновувати деокуповані території. 7 квітня життя розділилося на до та після. Я той міни не бачив. Як той вибух відбувся. Може, там якось і трава вагу перенесла. А може, я і наступив. Ну, а так сім'я взагалі супер віднеслась. Я ні одної сльози не побачив за скільки я? 3 місяці в лікарнях. Я ні одної сльози не побачив. І підтримка сумасшедша. Після повної реабілітації Павло планує повернутися до лав ЗСУ тренером. Він вже вільно ходить та навіть їздить на авто. Ніхто не вірив, що я поїду. Ну, коробка автомат, лівою ногою. 28-річний Євген свої перші кроки на протезах зробив 3 дні тому. Поранення отримав за декілька місяців до цього. Під час бойового завдання росіяни обстріляли їхню машину. Багато побратимів загинули. Євгену ампутували 2 ноги. Ну, можна сказати, не доїхали кілька метрів. Ну, відразу зрозумів, що якийсь приліт. Відразу побачив, що немає лівої кінцівки. Права була, ну, в поганому стані, але якось я мог з машини вибратись і відповзти. Після тривалих операцій Євген вчиться ходити на навчальному протезі. Потім для нього виготовлять постійний. У середньому кожного військового реабілітують 6 місяців. Займаються бійці по 2 рази на день з індивідуальним навантаженням. Вони навчаються стояти, першу чергу, а потім тримати баланс, рівновагу. А далі навчаються ходити по рівній площині, по наклонній площині і підйом-спуск по ступеням. По різному ґрунту на вулиці, по асфальту, по камням. У центрі працюють за передовими технологіями, кажуть фахівці. І якщо раніше один протез виготовляли майже за тиждень, то зараз отримати нову кінцівку можна впродовж 1 дня. Ось такий базальтовий рукав, двохкомпонентна смола, за 10 хвилин вона застигає, обробляється і в той же день, як ви виготовили приймальну гільзу, збирається протез, налаштовується і пацієнт забирає його. Так. Та пацієнти хочуть не тільки функціональні, а й гарні протези, розказує Ірина. Накладки на сталеві кінцівки тут друкують на 3D-принтері. Дівчата обирали і різні, і білі, і перламутрові, і чорні накладки. В цьому і задоволення, в те, що сам малюнок може обрати безпосередньо сам пацієнт. Одна дівчина обирала вишиванку, інша – якісь квіточки. Хлопці обирають чорні. Чорні, різні, з тризубами, з якимись абревіатурами. Протезування безкоштовне. Отримати його можуть як військові, так і цивільні. Звернутися по допомогу можна за номером на екрані. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, новини 11 каналу. Працюють без перерв і вихідних. У Кам'янському триває будівництво центру реабілітації для наших захисників. Він існуватиме на базі першої міської лікарні. Там надаватимуть медичну та психологічну допомогу військовим. Нині працівники виконують капітальний ремонт та облаштовують територію. Часто мене ложать по моїм там так психічним розкладам, які трапилися після передової. Я втратив командира в метрі. Богдан Гун, вічна пам'ять та світла йому. Мене лікують в цій лікарні дуже чудово. Тут дуже чудові лікарі, повара. Усі роботи планують завершити до середини вересня, кажуть у міськраді. Усе встигають за графіком. На теперішній час лікувальний заклад готує междисциплінарну команду, яка буде працювати з пацієнтами. В цій команді будуть як медичні працівники, так і немедичні, для того, щоб всесторонньо допомогти. Створимо всі умови для того, щоб наші військові, мешканці нашого міста, вимушені переселенці, отримали медичну допомогу на високому рівні.
Руйнівна посуха та бурхливі лісові пожежі. Європу накрила хвиля нищівної спеки. Вчені вважають, що це літо стане найспекотнішим за усю історію спостережень. Як вплине погода в Європі на Україну і чи варто чекати аномальну спеку на Дніпропетровщині? Дізнавалась наша кореспондентка Софія Куценко. Щодня перед роботою Валерія традиційно купує каву з льодом. Тільки так, каже, може прийти до тями після поїздки в автобусі. Спека дуже впливає на самопочуття дівчини. Перевтома та головні болі. Її буквально переслідують. Витримувати таку погоду допомагають особисті лайфхаки. Наприклад, я зробила нову зачіску. Вона мені дуже допомагає, тому що волосся не заважає і взагалі мені прохолодніше. Вдягаюся одяг яскравих відтінків та світлих відтінків, там білий. Або зелений якийсь, як зараз, ось, наприклад, та надаю перевагу легким тканинам. Також у сумці завжди із собою маю водичку. Останні кілька днів температура повітря у Дніпрі стрімко зростає. В обідню годину сягає до 33 градусів. Але аномальної спеки, як була кілька років тому, цьогоріч не очікується, кажуть синоптики. Серпень 2010 року середньомісячна температура була вище норми на 6 градусів. Абсолютний максимум 2010 рік. Плюс 41. Якщо брати сюди ближче, 19-й, тобто от 16-й, 17-й, 18-й були найжаркішими роками. За прогнозами вчених, це літо з ймовірністю 80% стане найспекотнішим в історії. Як доказ, аномальна температура в Європі. Хвиля спеки, яку прозвали Цербером, накрила частину Іспанії, Франції, Італії, Греції, Хорватії та Туреччини. Нині показники температурних стовпчиків там вже перевищують 40 градусів. Антирекорд зафіксували у Греції – понад 46 за Цельсієм. Нищівна спека спричинила лісові пожежі, через що евакуювали близько 20 тисяч людей. Туреччині лісові пожежі впритул підібралися до готелів, і через сильний вітер вогонь стрімко поширюється. Градусів в Туреччині навіть увечері, і це ще не межа, кажуть люди. Ми очікуємо плюс 50, це дуже-дуже скоро. Також цю ситуацію погіршує вітер, який дме зі сторони Греції, де зараз палають ліса, і через це вітер дуже-дуже сухий, і неможливо витримувати цю спеку, бо постійно підіймається тиск і болить голова. У вогні і Італія. Масштабні пожежі накрили Сицилію. Є жертви. 16 міст оголосили стан підвищеної тривоги через температуру, яка доходить до 47,6 градусів. Нестерпна спека і на півночі країни. В день людей багато не побачиш на вулицях. Машини їздять всі закриті, тому що працює кондиціонер. В машині з відкритими вікнами подорожувати дуже-дуже некомфортно. Торік Європа пережила найспекотніше літо за всю історію спостережень, але цьогоріч температура повітря може побити усі рекорди, кажуть фахівці. Європа, вона ближче до Африки, з якої, переміщуючись в міжнародному напрямку, часто надходять оці хвилі, спекотні хвилі сухого, жаркого, африканського повітря. Зміна температури вод світового океану і загальної циркуляції атмосфери приводить до того, що от такі довгі спекотні періоди. На Україну ж кліматичні зміни в Європі майже не впливають, ба більше найближчими днями очікуються опади та зниження температури. Софія Куценко, Олег Удринський, Сергій Озеров. Новини 11 каналу. І наостанок про погоду. У п'ятницю у Дніпрі дощитиме. Температура повітря в день, за прогнозами синоптиків, 20 градусів тепла. Вночі – плюс 18. Атмосферний тиск – 747 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Далі в ефірі програма «Про Нікополь» з Альбіною Гриненко. Альбіно, вітаю тебе. Про що розповідатимеш? Вітаю, Марко. Сьогодні розповім про наслідки терору на Нікопольщині. Всю ніч ворог гатив з важкої артилерії по громадах. Українські військові знищили ворожу ППО та техніку і у райцентрі згортають пункти видачі води. Детальніше вже у випуску. Дякую тобі, Альбіно. Не пропустіть випуск, який підготували мої колеги.
Якщо ж маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі!